Хвилиною мовчання вшанували пам'ять героїв всіх часів, які віддали життя за свободу та незалежність України в парку металургів Запоріжжя. Також військові, посадовці, громадські діячі, містяни поклали квіти до меморіалу запорізьким захисникам України. Боротьба триває і зараз. Українці знову зі зброєю в руках захищають власну свободу та територіальну цілісність держави. Серед них багато наших земляків – запоріжців. Схилимо голови перед світлою пам'яттю героїв минулих і нинішніх часів. Ми є всі спадкоємцями цієї історії великої, яка через часи Київської Русі, через часи Козаччини, боротьби за нашу незалежність, через часи там боротьби в 20 столітті Української Народної Республіки і боротьби сьогодення. По цей час ми стоїмо на стороні добра, а як кажуть, добро завжди перемагає зло. Сьогодні зранку пройшов молебен серед військовослужбовців, і в 11 години в інших містах також пройдуть молебен за воїнів, які захищають Україну і стоять на стороні добра. Президент Володимир Зеленський під час урочистостей з нагоди Дня Незалежності України у 2021 році виступив з ініціативою запровадити нове державне свято – День Української Державності. Відзначати його вирішили у День Хрещення Київської Русі України 28 липня. Зародження нашої державності ми будемо відзначати в день розквіту нашої державності, в день хрещення Київської Русі України. І про все це я підписую сьогодні відповідний указ.